«Учитель молоді – поводир народу». Під такою назвою відбулась науково-практична конференція у фізико-технічному ліцеї, присвячена Івану Франку. У цьому навчальному закладі конференція проводиться вперше, однак вшанування постаті каменяра є вже тут традицією. Директор ліцею каже, що учні з Франком розпочинають своє навчання і завершують також з поетом. 1 вересня, коли вони вступають у ліцей після урочистості, разом з новопризначеним наставником, тобто класним керівником, вони йдуть до пам'ятника Івана Яковича Франка. Потім у вересні у всіх ліцеїстів є поїздки на малу батьківщину Івана Яковича Франка. От мені дуже приємно, що всі 24 набори наших ліцеїстів від першого до цьогорічного пройшли через Ногоєвичі. Потім навесні у нас є поїздка до Львова призова, і там в обов'язкову програму також входить відвідання будинку музею Івана Франка, ну і, звичайно, могили на Лечаківському кладовищі. Ліцеїсти відвідують пам'ятний комплекс Франко і Беркути. Коли ж ліцеїсти вже закінчують навчання, на останньому дзвонику, після останніх акордів, під звуки ведучого «Хай Франкова, благовість висока, ваші душі світлому сива», ліцеїсти разом з наставниками знову йдуть з квітами до пам'ятника Івана Франка. Важливим для ліцеїстів, як кажуть наставники, повинно бути не переказування біографії або уже відомих фактів про Івана Яковича, але й обов'язково елемент науковості. Юні математики та фізики стверджують, що готувались до конференції самостійно, а важливим було оцінити франкову просвітницьку позицію. Ось, до прикладу, коли ми вивчаємо біографію, ми вивчаємо те, коли він народився, що він написав, які його перші збірки. Але насправді хочеться дізнатися щось насправді таке цікаве. До прикладу, побачити його філософію, як він мислив. Тобто кожна людина, яка сьогодні готувала свою тему на конференцію, вона думала, з якою метою вона це робить. Я також готував тему «Справедливе суспільство філософії Івана Франка». Все ж таки він вбачав, що наше суспільство – це має бути одне справжнє ціле, яке має об'єднуватися і підтримувати одне одного. Теми для конференції не лише гуманітарні. Розповідали про Франка економіста та політика. Учитель математики бачить каменяра під призмою цифр. Він був ще економістом, провідним економістом свого часу. Ну, це мені як математику близьке. І тому я на цю конференцію представила тему «Франко-економіст». Виявляється, що він ще на першому курсі, навчаючись в університеті, вирішив написати підручник з економічної теорії. Він перший в Україні ввів нові слова, якраз економічні. Доти це були слова польські, російські, німецькі. Він ввів поняття там капітал, заробітна плата. Пан Мирослав розповів про особливе знайомство свого дідуся з Іваном Франком. Ця історія ще не опублікована, однак уже стала гордістю сім'ї Янишівських. Мирослав Ярославович поділився цією історією із ліцеїстами. Тут десь був рік, приблизно 912-й. Франко вже був старим і немічним, коли вітався з дідусем, що потиск рук, я пам'ятаю, по розповіді був такий вже дуже слабий, але тим не менше він справив дуже таке велике враження на тих, що його відвідали. Дід цей поет проніс через ціле життя. І що дуже цікаво, на прохання ногоєвицьких хлопців він читав по пам'яті вступ до поеми «Мойсей». 2016 рік визнано роком Івана Франка у всьому світі. Викладачі твердять, Франко для ліцею – людина зовсім не чужа. Конференція – це не єдиний захід, приурочений 160-річчю від дня народження каменяра. Сьогодні відбувається науково-практична конференція. З 1 квітня відкрита виставка ілюстрацій до творів Франка. Діти створювали інтерактивні карти, діти малювали комікси до творів Івана Франка. Учора в нас відбулася Святочна академія, концерт, виступи у такому молодіжному форматі. Франко звучав по-молодіжному вчора, звучав як близький друг. І в цьому велика заслуга наших викладачів. Пропало все, та що ж пропало, а що ж передо мною стало, зоня повна ми.